Полтавців просять брати участь у розподілі частини бюджетних коштів. 25 лютого міська рада прийняла програму «Партиципаторне бюджетування» на 2016-2020 роки. Тож нині чекають ініціативи, а точніше – на цікаві і важливі проекти. Згідно програми, яка вже прийнята, це в середньому десь на наступний рік 1,5 мільйона. Вартість проєкту, згідно положення, малого не повинна перевищувати 100 тисяч і великого – до 500 тисяч. Протягом квітня та травня цьогоріч полтавці, яким 16 і більше років, можуть подати свій проєкт. Він має стосуватись благоустрою громадського транспорту, ремонту вулиць, інфраструктури, дитячих або спортивних майданчиків, проведення фестивалів, конкурсів чи запропонувати свою ініціативу. Відповідна форма подання є на сайті міськради у розділі «Бюджет участі». Далі зібрати 15 підписів на підтримку проєкту і подати його до міськради. Суть бюджету участі, говорять фахівці, один – це взаємодія влади з громадою. Вони забезпечать собі громадський простір біля свого під'їзду, будинку. Ну, в такому плані, в основному. Ну, головне те, що відбуватиметься активізація мешканців самих, що вони будуть працювати разом із органами місцевого самоврядування, буде вдосконалюватись діалог. Побачити вже самі проекти можна буде наступного року. На 2016 заплановані всі підготовчі та узгоджувальні процедури. Процедура полягає в поданні, оцінці цих проєктів і організації голосування, визначенні переможців, а на наступний рік вже реалізація. І влада гарантує в даному випадку закладення коштів для тих проєктів, які виграють. І в наступному році, починаючи з січня, вони повинні бути реалізовані тими структурними підрозділами, які будуть визначені виконавцями цих проєктів. Оцінюватиме проєкти на рахунок того, чи зможе їх реалізувати міськрада, спеціальна робоча група. А у вересні та жовтні за пропозиції голосуватимуть на сайті міської ради. Наступного року в Україні 17 міст, у тому числі і Полтава, планують запроваджувати бюджет участі. Що захочуть зробити полтавці, фахівці не прогнозують.